які виступили проти мораторію. За соціальні квитки, так, якщо ці соціальні квитки підтримуються мораторію. Тому що ми відмовилися виконати свої посадові обов'язки в 2012 році, не внесли проєкт рішення на виконком про врегулювання питання. Будь ласка, запрошую до себе в кабінет, хто ще хоче поспілкуватися. Зараз міська будівельна рада. Тоді ви бачите, що депутати міської ради, от Кочмірик говорить про права якісь депутата, сьогодні навіть депутату не дали можливість задати запитання або висловити свою позицію, і пан Кушнірик бігло просто втік, не вислухавши. Хочу звернутися до вас з такими думками. Ну, перше, те, що сьогодні ми почули на цій прес-конференції, ми бачимо чітко, Ярослав Денисович повторює слова своїх босів, пана Федорука і пана Каспрука, із секретаря міської ради. Мені прикро, що сьогодні міська рада, більшість депутатів ставить за головне якісь там майнові питання і уникає від вирішення реально соціальних питань, які сьогодні турбують малозабезпечених громадян. Хочу сказати всім правду, що пан Кушнірик у 2012 році, коли запроваджувалася ініціатива щодо введення соціальних квитків, він відмовився виконувати свої посадові обов'язки і як чиновник, який керував тоді транспортом, не зреалізував рішення про введення соціальних проїзних квитків. І, на жаль, його роботу тоді довелося виконувати мені. Готувати проєкт рішення не виконком і виносити це. Всім зрозуміло, чому це пан Кушнірик робив тоді. І мені було зрозуміло. Тому що він захищав і захищає сьогодні інтереси тих перевізників, серед яких розподілив маршрут, будучи чиновником. Тому я вважаю, що пан Кушнірик, перше, має скласти повноваження секретаря, як такий, що не відповідає своїй посаді. Друге, я вважаю, що він і ми, в принципі, депутатська більшість і меншість, всі депутати зобов'язані просто в понеділок сесії розпочати з розгляду питання проведення мораторію на скасування соціальних проїзних квитків. Адже ми знаємо, що до 25 травня пан Кушнірик дав доручення юридичному управлінню, аби вони підготували належні документи на виконком для того, щоб були проїзні квитки до виборів скасовані. Ще з приводу основного аргументу, чому цей соціальний проїзний квиток хочуть скасувати. Виявляється, що пану Кушнірику, пану Каспруку, пану Федоруку не подобається, що на цьому проїзному є прізвище пана Михайлішина. Так я звертаюся до вас, не робіть дурниць, не скасовуйте ці проїзні квитки. Напишіть і видайте проїзні своїм прізвищем. Для чого ви забираєте у людей останні?